Я Олександр Горда, шеф-редактор медіакомпанії «Агробізнес сьогодні». І в нас суботній черговий ефір. Гость студії зараз затримується наш голова ради директорів KHG Agro, пан Сергій Касьянов. Буде ось буквально вже підключається. Так, буквально кілька секунд, пані та панове, доброго дня, пане Сергію. І ми почнемо нашу розмову. Доброго дня, пане Сергію. Доброго дня. Вітаю всіх глядачів каналу «Агробізнес сьогодні». У нас суботня розмова, думаю, буде цікавою. Наш гість – голова ради директорів компанії KHG Agro, пан Сергій Касьянов. І вітаю, пане Сергію, вас. Вітаю ще раз. Да, вітаю всіх. Вас, вітаю всіх ваших глядачів. Да. Слава Україні, слава ЗСУ. І я думаю, цього суботнього, вже не ранку, а обідньої пори суботньої, буде цікава у нас розмова. Пан Сергій розповість про діяльність компанії KHG Agro. І перше запитання до нього, як компанія зустріла 24 лютого початок війни, і, власне, як вона ці місяці всі жила і працювала. Будь ласка, пане Сергію, надаю вам слово. Зустріли ми, як і всі, скажімо, мешканці України з великою тривогою, тому що багато було розмов, але ж ніхто не очікував, що така ситуація створиться. Всі думали, що це все-таки будуть, знаєте, якісь розмови, погрози, якісь оце. Але на сьогоднішній, тоді ми почули вибухи в Дніпропетровському аеропорту, і десь о 5 чи 6 ранка, і зібралися всі на роботі, і зразу подумали, що треба робити для того, щоб ніяким образом не зупиняти діяльність підприємства. Тому що наше підприємство є, скажімо так, одним із підприємств продовольчої безпеки регіону. Ми виробляємо сьогодні десь понад 80% всього м'яса свинини, які на сьогоднішній день в нашому регіоні, город Запоріжжя, ще ряд міст, скажімо, в інших областях, які це все потребують. І тоді ми зразу створили, знаєте, свій такий штаб, подивилися, які проблеми, що саме, що може трапитись. В першу чергу, яка небезпека може нас очікувати, якщо ми вийдуть з ладу, скажімо, наші системи електропостачання, водопостачання, да? Тому що 60 тисяч тварин, вони потребують кожного хвилини, кожного часу, це вода, корми, це вентиляція, яка потрібна. Тому саме на цьому ми зосередились. І з іншого боку на людях, тому що настрой був, що казати, що люди, кое-хто зразу брав валізи і тікав від війни. І це зрозуміло, що люди брали дітей, брали те. Але треба було нам, скажімо так, щоб забезпечити діяльність підприємства, нам треба було, скажімо, ці кадрові якісь прорехи, які створюються, вирішувати зараз. От на цих питаннях, з одного боку, це люди, кадрові питання, створення умов, щоб вони могли там ці укриття, які не використовувалися вже там довгий тривалий час. От. І забезпечення. Забезпечення, перш за все, це критичне. Про що я сказав, але інше, це ми ж розуміли, що можуть ланцюжки поставок теж вони зміняться. Ланцюжки продажів теж зміняться, що хтось на сьогоднішній день, а ми отримуємо велику кількість ветпрепарати, добавки кормові, там дуже велику кількість різних. Слава Богу, зернова група, вона в нас постійно є присутня, ми заготовляємо, і того року ми заготовили набагато-багато наперед, з тим, щоб нам вистачило, і тут нам не треба було, скажімо так, от, нічого, тобто ми зберігали і зберігаємо це на власних можностях. От, і
Саме це питання ми кожен крок за кроком вирішували. Ми стабілізували, скажімо, нашу ситуацію в колективі. Практично у нас створилося ядро людей, які на сьогоднішній день залишилися, які працювали, працюють. От ми вийшли до наших, так сказати, на наших клієнтів, хто у нас це, ну, теж у нас є стратегічні партнери, це які на місці, які це всякі супермаркети, це м'ясокомбінати. От, теж, так сказати, з ними проговорили і почали працювати, скажімо, значно інтенсивніше, ніж до цього. І це дало результат. Практично ми за цей час не втратили, а наростили. Ми наростили десь 20% поголов'я. У нас було 50 тисяч до наших площадок. На сьогоднішній день 61 тисяча тварин. Да. Ми наростили, скажімо так, от, об'єми нашого збуту. Чого? Попит став менший, да, люди поїхали, все, але пропозиції стало набагато менше. Перестав іти імпорт, той, який забивав, перестало це, між регіонами було багато, скажімо так, от таких, але це все зупинилося, так сказати, бо доїхати, скажімо, з Львівщини до Дніпропетровщини було небезпечно і багато, ну, багато хто не хотів їхати до нас. Бо на Львівщині розташовується наш стратегічний партнер компанія «Каргіл», яка виготовляє, яка нам поставляє, то щоб знайти машину, яка б цю продукцію, скажімо так, от, привезла би на нас, і було теж дуже тяжко. Не хотіли люди їхати, вони розуміли, що... Зрозуміло. Але поступово життя, скажімо, приходило в якусь свою вже нову норму. От, з тим, що ми вже звикли, і підприємство рухалось. Дуже для нас були небезпечні це травень, липень, коли вже фронт підходив до границі Дніпропетровської області, і ми вже були там, постійно наша зона, це Зеленодольська, Постолова, воно було в обстрілах постійно. Тому на сьогодні, ну, це дуже важко, коли ти живеш, знаєте, з канонадою. Канонада постійно. Але на сьогоднішній день, слава Богу, відтіснили трошки наші війська ВСУ, ЗСУ, кілометрів на 20-30. Долітає, але вже, по крайній мірі, ці 20-30 кілометрів вже не так, скажімо так. Ми не обробляли цього року, скажімо, десь 1000 гектарів землі, тому що, скажімо, та ж сама, звісно, Костромка, це теж наші землі. Це так, теж... так. Які на сьогодні по сей день під обстрілами. От, і багато, ну, десь на 1000 гектарів землі ми не зайшли, але ми забезпечуємо все одно, забезпечуємо наших пайщиків, ті, які там, і зерном, і всім, це все, що воно необхідне, в силу своїх можливостей, тому що ясно, що сьогодні ситуація для агровиробників, не, скажімо, досить нелегка, тому що ціни на добрива, на паливно-мастильні, значить, вони дуже зросли, да? Але ціни на нашу продукцію комерціалізовано, вони всі, скажімо так, от, значно поменшили. Тому маємо надію, що ситуація зміниться, але на сьогоднішній день досить важко працювати тільки тим, хто тільки рослинством займається. Наше тваринництво на сьогодні стало для нас, знаєте, такою точкою і зросту, і можливості, і то тому ми свою всю продукцію, фактично зернову групу, переробляємо, створюємо додаткову вартість.
Дуже багато співпрацюємо з нашими військовими адміністраціями, як і з Криворізькою військовою адміністрацією, так і з Дніпропетровською. І всюди, де їм необхідна наша допомога, от, ми допомагаємо. Скажімо так, приймали участь от з Криворізькою, ми передали їм десь близько 40 тонн м'яса, от, а вони фактично виготовили там тисячі банок тушонки на власних там кухнях, на власних там школах, дитячих кабінетах. Це була така спільна наша акція. От, і це все пішло на потреби наших військ тероборони та військових. Постійно допомагаємо і лікарням, військовим частинам, там все, всюди, де звертаються, ми фактично, скажімо так, от на 100% стараємося допомогти. Пане Сергію, трудовий колектив, спочатку хотілося багато людей ваших виїхало. Чи були проблеми, особливо в перші місяці, саме з забезпеченням? Ви знаєте, да, я казав, були проблеми, але кістяк залишився, і з іншого боку люди поїхали, а з іншого боку люди під'їхали. І саме цей поток людей, які вже, скажімо так, з Донецької, з Луганської області, які приїжджав до Кривого Рогу, до цього району, до Дніпра, вони на сьогоднішній день, практично на сьогодні, я скажу так, сьогодні проблем немає. Ми фактично не скоротили, а тільки, так сказати, свої посади, свої вакансії, скажімо так, от, на наших робочих місць тільки збільшили ще 10% на 10%, але сьогодні ми маємо чергу, тому що люди приїхали, хочуть працювати, і в нас проблем немає, ми можемо навіть достати. От на сьогодні це є вибір, який на сьогодні, ну дає можливість нам на 100% забезпечити всі потреби. Зрозуміло. Ви вже сказали про те, що в усій Україні, всіх аграріїв були і залишаються певні проблеми з пальномастильними матеріалами. Наскільки важко вам було в перші місяці саме з пальним провести посівну кампанію, і зараз яка ситуація? Розуміючи, що така ситуація створиться, ми пішли на те, що ми, скажімо так, домовились з нашим постачальником, з одним із наших постачальників, що ми практично візьмемо на таку підреалізацію певну кількість матеріалів паливно-мастильних, це дизелю. І в них була велика дуже, знаєте, проблема, тому що ми бачили, що перше хотіли, скажімо, це по базам паливно-мастильним, по машинам, по цим, по всьому. Тому це теж було. І, скажімо, одна із, так створилося, що у цього постачальника одна із баз була в Херсоні, і друга під Світловодськ. І в Херсоні цю базу розбомбили, вони в те саме, і, скажімо, може це пішло на те, що вони пішли нам на зустріч і кажуть, ну якщо заберете, вивезете оце 500 тонн дизелю, беріть, у нас везти нема кому. Ну, ми знайшли можливість, знайшли людей, знайшли машини, вивезли це, причому вивезли так і, ну, скажімо так, от, щоб це розмістили не на паливно-мастильній базі, а в такому місці, що воно, скажімо так, от, ну, підприємство, але не, скажімо так, от цього. І таким чином ми були з дизелем, і по сей день у нас ще трошки залишається для того, щоб завершити оцю посівну кампанію. Оборочну ми завершуємо і посівну кампанію цього року. Так що, ну, пощастило, можна сказати так. Зрозуміло, добре. Стосовно саме, якщо вести мову виробничих питань, то чи були якісь зміни, там, сівозмінні, можливо, там, в технологіях утримання тварин в зв'язку з цим? Щось оптимізували якимось чином? Ми постійно над цим працюємо. І сьогодні ще більше над цим треба працювати, тому що ми розуміємо, що ситуація може ще, ми не можемо навіть передбачати, як вона може змінюватись, і готуйся к гіршому, то буде краще, знаєте, то есть,
Тому ми, то, що касається нашої технології, то, що касається наших всіх, корми дуже ж важливо, це ми все постійно працюємо. Умови, скажімо так, для наших тварин. Ми, слава Богу, що перейшли з газу ще в самому початку на опалення пілетами. Це дуже нам допомагає. Ми їх виробляємо саме власне. У нас є переробка на сьогоднішній день і соняшника, олії, і є виробництво, там переробка та цього цепили. Так що стараємося бути автономними, стараємося, щоб, ну скажу так, мінімум залежати від цього. А сьогодні, фактично, з останньої ситуації, коли ворог питається, скажімо так, от нас лишити електрики. Всього цього, бачите, що виходить. Тобто ми практично от зараз кілька днів от працювали на наших власних, скажімо так, от генераторах, на наших цьому. І для того, щоб ми очікуємо, може, що може бути електрика і сутки, і тиждень, може, і місяць. Не знаємо. Дай Бог, щоб такого не було, але ми до цього вже готові. Повинні готові, бо якщо таке трапиться, то буде у нас дуже велика катастрофа. І ми, вирішуючи ці питання, саме водопостачання, думаємо не тільки про себе, а фактично у нас система спільна забору води з нашим селищем Нівотрудова, там, де мешкає понад 3 тисячі, там, 4 тисячі людей, і ми зараз забезпечуємо системами, скажімо, передаємо місцеве ТГ в оренду, хочемо передати, щоб ми мали можливість і мати і резервне водопостачання, а люди, щоб мали можливість мати воду, може не 24 години на сутки, але мати для того, щоб забезпечити власні потреби для того. От. Так що зараз ми, як системотворючий бізнес саме в цьому регіоні, в цьому селищі, теж працюємо над цими всіми питаннями. Тому що розуміємо, що може кожну хвилину, кожну годину може бути саме, але ми повинні бути готові, тому що якщо таке підприємство, як наше, вийде з ладу, то це значно погіршить і не тільки наше становище, а й продовольчу безпеку нашого регіону. Так, пане Сергію, а яка ситуація з інвестиційною програмою, ту, що планувалася до війни, чи вона заморожена, чи все-таки ви працюєте над створенням маточників там і будівництва? Практично, скажімо так, нові, скажімо так, програми ми не починаємо, це зрозуміло, але ті, що у нас були, скажімо, в цьому році ми завершили то, що у нас на комплексі було заплановано, тобто ті корпуси, які ми планували завершити, ввести в експлуатацію, ми практично от зараз от в серпні були в експлуатацію, завершили і дали можливість і будівельникам попрацювати, тому що вони сьогодні ж теж так і без роботи, без все, і собі, скажімо, покращили умови тварин, які на сьогоднішній день. Але ясно, що на сьогодні на протязі війни щось створювати, кудись нове інвестувати, я думаю, що стратегія має бути інша, це збереження і, як я сказав, автономне можливість автономного функціонування. І це основне, що треба робити. І люди, які на сьогоднішній день теж потребують нашої допомоги. Зрозуміло. Пане Сергію, запитання стосовно інвесторів. Як закордонні інвестори все-таки сприйняли цю ситуацію? Як вони зараз ставляться? Наскільки дійсно складно їм було? Інвестори сприйняли як інвестори. Війна, ризик дуже високий, тому акції всіх українських підприємств, скажімо так, зупинилися на якомусь, скажімо, дні чи не дні, ми не знаємо, бо тому що знаєте, як в тому анекдоті. Ми думали, що ми на дні, але нам знизу постучало. Так. Але останні добрі новини, які пішли з України, вони значно теж вплинули на настрій інвесторів. Тобто практично протягом останнього тижня, 10 днів, наші акції там зросли на 20-30%. Чудово. Бачите, чудово. Да. Ніхто нам не каже, що це буде дуже довго, але на сьогодні от вони реагують, скажімо, на ті
добрі звістки, на ту надію, яка ми з вами маємо. От, що все-таки буде перелом і буде наша перемога. Так, віримо в ЗСУ, підтримуємо. І загалом ми говоримо тоді, чи є якісь плани на 23-й рік? Ну, стратегічно ви все-таки ж вибудовуєте якесь бачення, сьогодні вже закладається фундамент для майбутнього розвитку? Ну, 23-й рік для нас нічим не відрізняється від року попереднього, коли ми були ще без війни, да? Тому ми на сьогоднішній день все, що у нас на сьогодні, та кількість землі, яку ми фактично сіяли восени, ми її залишили. Це 14 тисяч гектарів. Фактично у нас на сьогоднішній день, да, це озимі. От. І ми в тваринництві співпрацюємо зараз із місцевими нашими, скажімо так, от, хто поруч з нами, теж даємо можливість, зберігаємо їх продукцію, от, викупаємо, якщо вони хочуть нам продавати. Тобто змінили, хочемо ще наростити все-таки наші запаси, щоб нам їх, знаєте, раніше ми десь на 9 місяців, скажімо так, зернову групу, зараз на рік і на більше, хочемо так сказати. Щоб... Тому що, ну, ніхто не знає, як буде наступний рік, да? Скільки людей посіється. От, я знаю, що багато сіється, але це менше, ніж минулого року, бо коїдей неможливо це зробити. От, які будуть сьогодні там надмірна пропозиція, а завтра може бути в чомусь дефіцит. Да? Тому я саме кажу, що от наша стратегія, щоб ми змогли автономно працювати, незалежно ні в яких статах, що, що нас нічого не могло зупинити. Во всіх напрямках. От це саме. І не треба забувати і про біобезпеку. Ніхто не відміняв і хвороби, які були, ви знаєте. Тому це теж необхідно тримати на високому рівні. І ми це продовжуємо, скажімо, ті стандарти, які були, тобто ми їх підтримуємо. От. І саме оце. Це, скажімо, має, я так розумію, бути стратегія кооперації. От всі на місці, там хто там все вам потрібно. Навіть якщо вчора це були ваші якісь там вороги, ви там шматок землі не повинні поділити. Сьогодні всі повинні, у нас один ворог. І всі повинні разом єднатись, допомагати друг другу для того, щоб виживати і бути більш сильними. Треба забути всі, знаєте, такі, всі ті, скажімо, чвари, і працювати на продовольчу безпеку і на розвиток нашої країни, бо ми віримо в нашу перемогу. Так, разом до перемоги, тільки так. Пане Сергію, дякую вам за такий емоційний і дійсно хорошу розмову. Хотілося б, щоб на завершення ви все-таки побажання і своїм працівникам, і іншим аграріям України таке мотивуюче для того, щоб всі ще раз підтримали і говорили, що дійсно тільки перемога, ми віримо всі ЗСУ і нашу тероборону, в нашу державу і нашу єдність. Це правда. І ми з вами знаємо, що ми живемо на своїй землі. Тут наші поховані батьки і діди. Тут виросли і народились наші діти, наші онуки. І тому на сьогодні не тільки ми можемо бути тут щасливими, тільки ми зможемо відбити всі ці напади, які на сьогоднішній день не є. І в будь-якому випадку перемога буде за нами. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Слава ЗСУ. Дійсно, дякую, пане Сергію, за цікаву і ґрунтовну розмову. І хотілося, щоб ми вже наступного разу, коли зустрінемося, щоб ми тільки обговорювали ваші нові інвестиції. Про розвитки, да, про програми вже говорили. Про кооперацію, скажімо. Кооперація, так, да, да, багато да, всього. Да, багато, ми чого, так. Да.
Ну, я не трошки там, може, не сказав, так сказати, на завершення, так, що багато ми чого зробили і в напрямку, скажімо, знайти в Європі для споживців на нашу продукцію. І в цьому році ми вперше, ми і рапс наш відправили напряму в Словакію, і зараз і масло соняшне, яке ми переробляємо, сире відправляємо. Багато дуже над цим працюємо, але може це бути, знаєте, як тема окремої розмови, там, тому що ну, як робити, як виживати, як на сьогоднішній день. От. Тому дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. І... Пане Сергію, мирного неба. Да, дві хвилини є запитання від наших глядачів, якщо можна, да, буквально да. Так. Ось є запитання стосовно зміни, сівозміни. Культур, чи будете ви на 23-й рік щось уточнювати? Ось є таке запитання. Знаєте, ми вперше трошки залишили на пари, але дуже небагато, десь там 1500 гектар, там тих земель, де ми отримували кілька протягом кількох років не дуже гарні результати, ми звезли, це таке. Але щодо озимих і ярових культур ми нічого не змінимо. Ми зберігаємо ці ж пропорції, які були. І запитання Павло Гузир запитує, от все-таки для інших аграріїв ви б рекомендували перехід на сушіння саме палет над газом. Яка економічна, ну хоча б в відсотках це складова, скільки ви бачите? Зараз я думаю, що це практично 50%. 50 можна, да, раз. І я б ще рекомендував, що ми вже 3-4, десь 4 роки зберігаємо свою продукцію рослинства в мішках. Ага. Да, прямо в себе на території, прямо це поруч, це не обов'язково там на асфальтованому, на підготовленому, це. І це теж значно дає нам економію. Подивіться, і сьогодні елеватори не завжди приймають, але і економіка цього, ми підрахували, у нас десь, ну, ми фактично відсотків 60-70 зекономили на всьому цьому, на переробці, на тобто, і дуже на сьогоднішній день. Це наш там наші виробники, виробники обладнання, виробники цього. От хто на сьогоднішній день дуже рекомендую, скажімо так, от перейти. Канадці вже там, я не знаю, 40 років цим займаються. Там все. От у нас вроді це теж вже не новина, але ми почали тільки 4 роки тому. І у нас сьогодні там 15 тисяч тонн зернових на нашому комбікормовому заводі, поруч це саме, воно зберігається саме в мішках. Чудово. І Марія Шевченко, да. Пане Сергію, запитує стосовно виробництва мраморної свинини, які переваги вона несе для споживача? Ну, на сьогоднішній день це якість продукції. Ціну ми не збільшували, вона на сьогоднішній день і так ринком, скажімо так, на значному рівні підтримується, вона така ж, як на звичайну, але по якості, по, скажімо, споживчим якостям, це дуже гарна продукція, тому наша... Вона продається в Дніпропетровській області? Так, в всіх мережах, де ми поставляємо сьогодні, Сільпо, Варус, і інші мережі, куди це поступає, через інші комбінати, це м'ясні ці сітки, які на сьогоднішній день беруть нашу продукцію. Вони. Закінчиться війна, я думаю, що ми тоді створимо там власний бренд, може там так, упаковку, все-все. На сьогоднішній день ми фактично не працюємо, бо це ж ще має тобі там підвести ціну. На сьогоднішній день все-таки ціна, це дуже важливо, щоб вона ставала все-таки невисока. Пане Сергію, останнє запитання стосовно експорту зернових і олії. Чи вдалося в цьому році щось експортувати? Чи все пішло на перегляд? Я казав, що ми над цим працювали. Сьогодні ми вже встановили контакти з підприємствами в Польщі, в Словаччині, в Італії. Ми відправили вже першу нашу сиру олію на Польщу. От рапс ми контракт фактично з підприємством Словакії.
От, я можу навіть назвати ціни, це не проблема. Тобто ми працюємо десь на сьогоднішній день з доставкою до Словаччини на місця по ціні 590 євро за тонну. Це біржа місцева, там буде мінус там 40 євро. Mm-hmm. І попит є, і є значний на цю продукцію. І якщо да, є бажаючі, ми можемо звертатись, ми можемо, скажімо так, тут додати якусь інформацію. Тобто, тому що наших власних там в цьому році, що було, нам не вистачає, і люди готові закупати ще більше. Хто має можливість відправляти, да, звертайтесь, дайте координати наші, ми допоможемо вам з контактами. Селі трошки складніше, тому що треба її транспортувати. Дуже мало цих масловозів, які на сьогоднішній день можуть перевезти. Дуже великі сьогодні транспортники хочуть отримувати оплати. На сьогоднішній... Ну, зрозуміло. Да, да. Ну, я розумію, що час такий, що, ви знаєте, коли мало пропозиції і дуже великий попит, то ціна зростає. Так. Тому сьогодні там, да, ціна висока, але все-таки ми знайшли власну можливість транспортувати. Ми транспортуємо в звичайних машинах по флексі-танках. Угу. Зараз вже вироблені які нові флексі-танки, які можуть бути, скажімо так, от не тільки в контейнерах, а й в звичайних машинах. І це фактично дає нам можливість дешевше транспортувати і отримати все-таки прибуток на цих операціях. Але це набагато складніше, тому що треба там фактично знаходити партнерів, де можна було б робити рафінацію, робити розлив, знаєте, ці треба йти далі. Технології. Так, так. А це вже інший бізнес. Це вже інший бізнес, який на сьогоднішній день фактично. Але такі можливості є, попит є. От, і в цьому напрямку, у кого є, там зараз багато, знаєте, там є представників нашої України, там жінок наших, які дуже активні. Те, що є на сьогодні, не треба нікого відрядження посилати. Да? Треба, так сказати, спілкуватись, хай дивляться, хай знаходять підприємства, які виробляють корми, які переробляють, скажімо так, от для інших потреб, десь там і біодизель виробляють. Ну, різні підприємства, які на сьогоднішній день споживають. І, в принципі, я думаю, що така можливість є. А щодо зернових, там той же рапс, той же інший, попит дуже великий. Налоги, податки фактично там відсутні, мита відсутня. На сьогоднішній день на продукцію нашу, яка приходить в Європу, фактично не сплачується податок на додану вартість. Ні в Польщі, ні в ЄС любих. Тобто Європейський Союз створив дуже гарні умови для того, щоб продукція приходила. От треба тільки так, ну, з транспортником, може у кого є власний транспорт, тому що, ну, транспортники, ну, дійсно так, ну, досить високі на сьогодні тарифи, але можна їх зрозуміти, коли вони там днями, тижнями стоять на границях, на кордонах, і фактично там сьогодні то, що займало там тиждень там чи 5 днів, сьогодні це коли і 20 днів на одне перевезення. От. Але можливості є. Можливості є, продукцію нашу знають, очікують, і цим треба займатися, особливо тим регіонам, які там поблизу. Ну, я думаю, що там всі, хто кому надо, вони вже і без наших порад це роблять. Так, так. Зрозуміло. Добре, дякую, пане Сергію, за таку цікаву і, я думаю, ґрунтовну розмову. Наші глядачі почули чимало цікавої інформації. Віримо в перемогу ЗСУ, віримо в перемогу всього нашого народу над ворогом. Ну і сподіваюся, що KSG Agro тільки буде розвиватись, зростати. І дійсно ми зможемо говорити про нові інвестиційні плани, про розвиток, експорт і проводити вже заходи так, як це було і Дніполя, і поїздки, і все, і спілкування з вами і з представниками компанії вже безпосередньо. Ну, перш за все, щоб це була безпека, да? І так, я думаю, що
Ми завжди раді бачити вас, наших давніх друзів, і ті, скажімо так, наші заходи ми з великим задоволенням будемо проводити і спілкувати на наших. Так, після перемоги, да. Слава Україні, слава ЗСУ, дякую вам, успіхів, підтримки і всього-всього найкращого. Дуже дякую. Дуже дякую за можливість. Да, дякую. До побачення, до наступного.